Президент США Джо Байден запевнив, що американська зброя не буде використана для ударів по Москві або Кремлю після того, як він дозволив Україні застосувати її по території Росії. Про це Байден повідомив в інтерв'ю ABC News. Телеведучий Девід Мюєр запитав у Байдена, чи зброя, виготовлена у США, вже використовувалася в Росії після того, як він підписав відповідний дозвіл, обмеживши застосування районами поблизу Харківщини. Президент не відповів прямо, але дав зрозуміти, що не буде дозволу на використання американської зброї для атаки на Москву або Кремль. До слова, в Держдепартаменті США заявили, що дозвіл ЗСУ завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії дозволить Україні ефективніше захищатись від агресії і не призведе до ескалації війни.